Вони тримають всіх нас за ідіотів. Тобто сьогодні це і так відкрита інформація. Кожен державний чиновник вносить зміни до електронної декларації і декларує свої доходи. Від того, що вони будуть свої космічні зарплати вивішувати на сайті уряду, від того, що зарплата їхня більш справедливіша стане, чи мільйони українців більше почнуть отримувати зарплати. Тобто це наведіть тінь на плетінь, обманюють просто. Замість того, щоб по суті вирішити проблему несправедливої оплати праці державних чиновників. Чому ви розказуєте, що на міністрів і на депутатів гроші є? А де обіцяні зарплати на вчителів, на лікарів, на соціальних працівників? Чому ви брешете, що депутат не получатиме 100 тисяч гривень, коли вони получатимуть навіть більше? Тому що, як учора визнав Разумков, на кілька тисяч гривень піднімається депутатська зарплата, плюс до депутатської зарплати отримують депутатський фонд щомісяця в розмірі заробітної плати, і десь виходить 120 тисяч гривень на місяць. Чому 120 тисяч гривень на місяць депутату є, 500 тисяч гривень замміністра культури є, мільйони голові Нафтогазу є, а 60 гривень у цьому році тільки на підвищення пенсії? 400 з чимось там, якщо бути точним. 300 гривень підвищення мінімальної зарплати в цьому році. У Польщі мінімальна зарплата 16 тисяч 700 гривень. В Україні мінімальна зарплата в 4 рази менша. Як вони збираються зупиняти трудову міграцію, не піднімаючи мінімальних зарплат для людей? Не повертаючи, розказують, дешеві кредити дамо. Кому ті кредити треба? Чим ти вернеш той дешевий кредит? Дешевий сир в мишоловці. Щоб вернути той дешевий чи дорогий кредит, треба, щоб була робота і зарплата. А коли в людей копійчані зарплати, які вони тільки за комуналку повинні віддати, а судді, прокурори, депутати і так далі, сотні тисяч. І вони ще й цинічно розказують, ми будемо вішати цю інформацію на вашому сайті. Повісьте на гвіздку в своєму туалеті цю інформацію. І хай вам соромно буде кожен раз, коли ви на це дивитесь. Тому ми підготували, я разом із своїм колегою Віталієм Купрієм, наша команда, ми підготували заяви про кримінальне правопорушення. І завтра йдемо, здаємо заяву до Генеральної прокуратури, також адресуємо її до НАБУ, до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, до Служби безпеки, до Державного бюро розслідувань і до Національної поліції. Ми вважаємо, що виплати космічних, я наголошую, аморальних, несправедливих зарплат містять ознаки геноциду. Це геноцид українців, коли мільйони людей животіють, а у них фактично забирають можливості жити. Крім того, у призначенні космічних премій – це ознаки злочину, привласнення державного майна, стаття 191 Кримінального кодексу, а також зловживання владою. Коли міністр, коли прем'єр, коли самі собі призначають премії по 200-300%, за що? У мене просте питання, як і в кожного українця, за що їм такі космічні премії і зарплати? Економіка виросла, бідність подолали, робочих місць більше створили, більше газу почали видобувати. За що їм космічні премії і космічні зарплати? Молюска той плачеться міністр юстиції, що його жінка і мати ледь не вигнали за те, що в нього маленька зарплата. Ну, так а для чого ти розстраїш рідну маму? Іди з роботи, тебе що там, на налигачі тримають. Прийдуть інші, які готові будуть працювати. Коли вони нам розказують про те, прем'єр, там потім оці найми, які борці з корупцією, сотні тисяч у місяць отримують державних коштів, вони розказують, мовляв, велика зарплата – це гарантія від корупції. Подивіться повідомлення сьогодні Служби безпеки України. Податкова, нова податкова при новій владі, що роблять? 500 мільйонів гривень кожен місяць вимивали і крали. Подивіться, два дні тому затримали голову податкової адміністрації Одеської області. Вона призначена в вересні місяці. Нова людина, нова, зелена, нове обличчя, молода, красива, з довгими ногами. Що вони робили? 100 тисяч доларів кожен місяць кешом передавали в Київ. У мене питання, так ви кого дурите? Ви на ті самі схеми сіли, які були при Порошенку? І ви продовжуєте грабити людей. Подивіться дані по митниці. На 13% більше завезли товару в Україну, а доходи по митниці на 10% менше, ніж було раніше. Де гроші? Де митні платежі? Де акцизні збори?
Чому завозять товару менше, а грошей до бюджету приходить більше? Відповідь вам в отих сотнях мільйонів, які йдуть кешом. Вимивають, конвертують, створюють штучно заборгованості податкові і податкові кредити, забирають гроші. Водночас чесні виробники не можуть в автоматичному режимі отримати ПДВ. Уже 2 місяці уряд припинив і в ручному режимі виплачують ПДВ. Що таке ручний режим ПДВ? Це мінімум 30% відката на додачу отримати ПДВ. А автоматичний режим, колись я був автором закону, ми проголосували цей автоматичний режим. Це означає, що незалежно від того, хто сидить у чиновницькому кріслі, виробник добросовісний отримує автоматом ПДВ. Що таке, коли виробник не отримує ПДВ? Це закриття робочих місць, це збитки підприємствам, це знищення виробництва. І ми бачимо старі схеми, на яких сидять нові обличчя. Те, про що я вас попереджав тут на студії 112 каналу, що не все старе погане, не все нове хороше. Коли нам вішали лапшу на вуха і розказували, хто завгодно тільки нові обличчя, вони не будуть красти. Подивіться, як крадуть, ще більше, ніж крали перед цим. Але ж урядовці нарікають, що тягти лямку міністра за копійки не збираються. Ви вже згадували міністра юстиції, але так само там мова йде і про заступників, про решту очільників, власників інших портфелів. Ну кажуть, ну як це так, ми тут тягнемо з болота країну. Відповідальність, так, і відповідальність, і досвід, і дивіться, чи не хотів би я отримати високу зарплату? Звісно, хотів би. Покажіть мені людину, яка не хоче отримати нормальну зарплату, велику зарплату, щоб задовольняти свої потреби. Але є питання справедливості. І коли ви проводите таку економічну політику, в результаті цієї політики пенсіонерам 63 гривні додали, 2 мільйонам людей, прибиральниці, санітарки, виховательки в дитячих садках, які отримують мінімальну зарплату, додали 300 гривень. Яке у вас моральне право є собі додати по 300 тисяч гривень? Це питання справедливості. За даними Євростату, в Україні найнижча заробітна плата в Європі. Тому, звісно, треба і тим, хто керує країною, піднімати, але воно має бути співрозмірно з економічним ростом. Коли у нас не виконаний бюджет, коли уряд зупинив фінансування соціальних програм минулого року, звідки у вас гроші на зарплати, в мене питання? Чому ви не дасте ці гроші на добудову дитсадків, шкіл, на зарплати тим, хто цього потребує найбільше, з мінімальними зарплатами? Тому я вимагаю від уряду. Вони сьогодні прийняли рішення про підвищення собі зарплат. Знову сьогодні прийняли рішення про підвищення зарплат. Я вимагаю від цього самокатного прем'єра прийняти рішення і внести до парламенту законопроект про підвищення мінімальної зарплати. Щоб 2 мільйони людей, які отримують 4 тисячі гривень, щоб вони отримали 8 тисяч гривень зарплати. Що таке підвищення мінімальної зарплати? Це в тому числі економічний рост. Тому що людина, яка отримує зарплату, піде в магазин і купить товар. А вони куди свою зарплату дівають? Вони виводять її в офшори, і туди ж взятки виводять на сотні мільйонів, які получають. Тому нехай не тримають нас за дураків. Буде в них нормальна зарплата, коли будуть проводити правильну економічну політику. І коли в першу чергу будуть піднімати зарплати робочим людям. А вони що робочим людям? Драконівський трудовий кодекс, який обмежує права людей праці. Мінімальне підвищення зарплати, а собі все на світі. За принципом цього іспанського диктатора Франко. Друзям усе, а ворогам закон.